Вони отдайче жили! Слава спортам України! Слава нації! Смерть ворога! Героям слава! Там на це можна підняти на їхні загороди. А ти що? Ні, а потім ми будемо наші лица показувати. Треба показати, ну, блін, не хочу жечь батареї, бо ж, блін, непонятно ще, скільки ця лобода вся буде длитися. Слышиш, а ти на кого зараз? На перший канал. На перший, так? Зака. Ти ще час є по цьому, коли ти подаєш подання, звідси можна їх подання, звичайно, так. Розрешіть. Разрешите пройти? Центрального, да. Так, я тут тоже уже стою. Я не думал. Ой, снимите, бачите. Біля будинку профспілок, так? Народ, ідіть звідси, народ! Ребята! Вытащите, сейчас воткнут вверх. Китушки, да? Это мусорские провокаторы, блядь. Пропускайте китушек! Пропускайте на милиции! Китушек! Ой, Антон, не туда! Спасибо, Ира, спасибо, меня, блядь, устраивали на провокаторов! Yeah.
Вручаю вам вместе с жезлом. Будете ходить. С жезлом разом? Да, ну добро.